Що означає 9 травня зараз для нинішнього покоління? Давайте дізнаємося далі. День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Це в першу чергу день вшановування пам'яті людей, які виборювали свободу та мирне життя. Під час Другої світової війни померло майже 80 мільйонів людей. Цьогоріч із Дня перемоги у Другій світовій війні виповнюється 76 років. 8 травня було вдруге підписано капітуляцію нацистської Німеччини у Карлхорсті неподалік від Берліну. 7 травня 1945 року було підписано капітуляцію вперше, але виключно з західними союзниками, а вже на вимогу СРСР цей процес було зроблено вдруге, якраз чому і з'явилися дві дати підписання капітуляції. Відтак, 8 травня світ дізнався про закінчення війни. Проте радянська влада мовчала. Тож в Україні у 2015 році законом було встановлено 8 травня – це день пам'яті та примирення, а 9 травня – це день перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Україна до цієї традиції приєднується в 2015 році, якраз на фоні гібридної агресії Російської Федерації проти України, в якій історична сфера, а також сфера Другої світової або Великої вітчизняної війни була надзвичайно важлива. Тому для того, щоб послабити ідеологічний вплив Росії на українське суспільство, це один з моментів, якраз і було запроваджено відзначення також 8 травня як Дня пам'яті та примирення. Це є навпаки свідченням формування власної політики пам'яті, власної історичної політики щодо відзначення таких складних дат, навколо яких ґрунтується в тому числі агресія проти України. Ця дата ніяким чином не зазіхає на героїзм вояків, які билися з нацизмом. Насправді важлива не стільки хронологія, а скільки внутрішнє значення цього дня, запевняє історик. Дівчина Вікторія – правнучка Шевтієнко Григорія Павловича, сержанта 3-ї гвардії Українського фронту. Війна застала його несподівано у 27 років. У нього було двоє маленьких дітей, і тоді була загальна мобілізація. І він теж пішов на війну захищати майбутнє для своїх дітей. Медалі та звання прадідусь отримав, але Вікторія їх сама не бачила. Дівчина розповідає, Григорія Павловича не стало у 1944 році. На той час її дідусь був маленьким і дуже сильно чекав хоч якоїсь звістки від свого батька. Найсумніший от особисто для мене момент, що мені дідусь розказував, що потім йому прислали фотографію місця, де похований його батько, і він її зберігав все своє життя. І в нього була мрія побувати там. Мрія таки справдилась. Щоправда, побував не він, а його діти та онуки. Але найцінніше – це те, що відео дідусь Шевтієнко Петро Григорович таки встиг побачити і від щастя навіть плакав. Григорій Павлович помер під час Балатонської битви на хімзаводі. Правнучка наголошує, він людина відваги. І от якраз 22 грудня він в найпекельнішій битві воював, його не стало, і вже 23 грудня наші вже забрали цей шматок назад. Тобто вже наші почали перемагати. От якраз в ту пекельну ніч от його не стало. Якби ще один день, то, можливо, він не вижив. Наразі Вікторія вшановує пам'ять загиблих та розуміє, як важливо давати цю данину зараз і цінувати життя. До речі, вона поділилася з нами своєю мрією. Вікторія планує зробити великий влог, присвячений саме пам'яті свого прадідуся. Ось ми якраз знайшли цей монумент. І ось якраз заходимо. Нам вдалося навіть квіти купити в останній момент за 5 хвилин до закриття магазинів. Це було дуже важливо і цінно. Дідусь постійно про це говорив, як сильно він хотів. Ось ця червона квітка є символом пролитої крові за свободу. Головне ж гасло Дня перемоги звучить так: 1939-1945 роки. Пам'ятаємо, перемагаємо. 8 чи 9 травня – вибір залишаємо за вами. Головне – цінувати та поважати подвиг борців проти нацизму. Наталія Чинталян, Дмитро Боднюк, Антон Кривобок. Ранок. Правда тут лайв. Друзі, дякую за вашу увагу, щоб завжди бути в курсі усіх актуальних новин. Підписуйтесь на наш YouTube-канал і слідкуйте за нашими новинами. Ну і головна умова, аби нічого не пропустити, увімкнути дзвіночок на нашому ж таки каналі.
We'll be right back.